Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. На Тернопільщині комендантської години під час вихідних не буде. Поліція працюватиме у посиленому режимі. В області одужав 26-річний чоловік, який хворів коронавірусом. Це перший лабораторно підтверджений факт одужання на Тернопільщині. Батьки загиблого військовослужбовця з-під Гаєтчини, якого випадково застрелив товариш по службі, отримають компенсацію – понад мільйон гривень. 30 продуктових наборів під час проєкту «Місто турботи» отримали одинокі тернополяни, які під час карантину не мають можливості виходити в магазин. Комендантської години в Тернополі під час вихідних не буде. Про це під час засідання оперативного штабу для боротьби з коронавірусом повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, у суботу та неділю поліція працюватиме в посиленому режимі. Ніякої комендантської години в місті вводитись не буде, але на вихідні дні ми дуже просимо всіх тернополян без зайвої потреби не виходити з будинку, намагатися перебувати вдома. Плюс нагадаю, що є жорсткі правила карантину, які прийняті. Це ті, хто виходить на вулицю, мають собі мати посвідчення особи. Можна бути групою не більше двох осіб. Заборона прогулянок в парках, на набережній. Заборона будь-яких пікніків і відпочинків. Ми просто просимо людей всіх це дотримуватися. І в вихідні дні поліція буде працювати в більш посиленому режимі. Це стосується піших патрулів по вулицях, по піших патрулів в дворах будинків, тому що мова йде про дитячі майданчики, а також окремих патрулів, які патрулювати місця масового відпочинку. Тому хочу тебе заспокоїти, ніякого комендантського часу не буде, але буде жорсткий контроль поліції за дотриманням карантинних норм. В області комендантської години теж не буде, розповів голова облдержадміністрації Володимир Труш. Проте жителям області рекомендують залишатися вдома. На вихідні в Тернопільській області з 13-ї години до 6 ранку понеділка вводяться більш жорсткіші методи карантину. Тобто, що це означає? Це обов'язково масковий режим. Це ми дублюємо те, що було вказано в постанові Кабміну. Але попри те все, ми хочемо звернутися до жителів Тернопільської області, щоб максимально вони залишались вдома. Чи будуть працювати магазини? Магазини будуть працювати. Але хотів би порекомендувати всім, запасіться наперед продуктами собі і відпочивайте вдома. Жодна комендантська година не вводиться. Вводяться обмежувальні заходи. Це передбачає те, що працівники поліції, працівники ДСНС будуть контролювати і патрулювати міста, села, райони, відповідно. І згідно постанови Кабміну, вони мають право притягувати злісних порушників до адміністративної відповідальності, де штрафи зовсім немалі. Тому перед тим, як виходити на вулицю просто так безпідставно, я би задумався, чи варто це робити. Про можливість введення комендантської години у трьох областях – Тернопільській, Івано-Франківській і Львівській – вчора заявив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. За його словами, про це йшлося на онлайн-нараді з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Наразі відомо, що посилені карантинні заходи під час вихідних діятимуть у Чернівецькій області. Жителям рекомендують не виходити на вулицю, а продуктові магазини та автозаправки мають обмежити свою роботу. Таке рішення прийняла Чернівецька обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Нагадаю, в Тернопільській області діють обмежувальні карантинні заходи через поширення коронавірусу, які ухвалив Кабмін. Заборонено перебувати на вулицях без документів, що посвідчують особу, підтверджують громадянство чи спеціальний статус. Це потрібно, щоб перевірити, чи не мусить людина бути на самоізоляції або в обсервації. Також це дасть можливість поліцейським застосовувати адміністративну відповідальність для порушників правил карантину. В усіх громадських місцях потрібно бути у масці чи респіраторі. Захисними засобами людина має забезпечити себе сама. Уряд не закриває церкви, проте масові та релігійні заходи заборонені. Заборонено перебувати у громадських місцях дітям до 14 років без супроводу дорослих, заборонено пересуватися групами більше двох осіб, окрім випадків службової необхідності або супроводу дітей до 14 років, заборонено відвідувати парки, сквери, зони відпочинку, лісопаркові та прибережні зони, окрім службової необхідності або вигулу домашніх тварин однією особою. Люди старші 60 років мають бути вдома, людям, про яких немає кому подбати, дозволено відвідувати магазини та аптеки, які розміщені на відстані не більш ніж 2 кілометри від місця самоізоляції. За порушення правил карантину – штраф від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. За порушення санітарних правил та норм щодо запобігання інфекційним захворюванням – кримінальна відповідальність обмеженням волі терміном до 3 років. Чи спричинила інформація про ймовірне запровадження комендантської години в Тернополі черги у магазинах? Дізнавалися наші кореспонденти. Більше про це дивіться у сюжеті.
Це супермаркет по вулиці Живова. У п'ятницю о 12-й годині під магазином черга з 20 людей. Тернополянка Оксана Юсип'юк каже, що купує тут продукти раз на тиждень. Чули про те, що має бути більш карантин, що будуть закриті магазини, і в зв'язку з цим ми приїхали на закупи, щоб ми мали на вихідні, що чим харчуватися. В основному молочні, у нас діти люблять молочне, м'ясні вироби і хімії, якщо потрібно, по мірі потреби вдома, і крупи, макарони і солодкі. Сьогодні черга набагато менша, ніж того тижня було. Романна Супрунюк каже, що стоїть у черзі вже 10 хвилин. Черга стоїть, отак пускають по одному, по двох. Хліб, молоко, консерви, крупи, сіль. Ну таке, що треба додому. Сьогодні прийшли, думаємо, щось купимо, щоб завтра вже не йти. Керуючий супермаркетом Юрій Йордан розповів, що черга на вході у магазин пов'язана з карантинними заходами. В даний час, як бачите, в нас є черга. Черга в нас є стабільна постійно. Це спричинено тим, що на вході в магазин в нас стоїть охорона, яка контролює вхід. Вхід ми робимо згідно розпоряджень міської влади. У нас йде обмеження на 10 квадратних метрів один чоловік, тому ми рахуємо гостей і впускаємо їх порційно. На вході в нас стоять одноразові рукавички, які люди зобов'язані вдіти, і також руки обробляються дезінфікуючим засобом. А це магазин по вулиці Коновальця. Тут у черзі троє людей. Та таке необхідне: хліб, там ковбаса, курятина, м'ясо. Так до порядку 150-200 гривень. Зранку немає черги. Саме краще йти година в 8, тоді людей немає, бо тому що люди, напевно, що звикли вже відпочивати трошки і пізніше виходять з дому. У магазині, що по вулиці Вербицького, черга з 30 людей. Сьогодні черга не то, що вона трошки набагато більша, ніж минулої п'ятниці. Наприклад, того тижня черга була там буквально людей 10, а сьогодні там може в 3 рази більше. Ну, можливо, через те, що хочуть вести більш посилені заходи карантину, що можуть закрити магазини. Можливо, з цим пов'язані люди переживають, панікують. Співвласник магазину Валерій Луков каже, що у п'ятницю черга завжди збільшується, оскільки тернополяни закуповують продукти на вихідні дні. Магазин буде працювати в звичайному режимі, тому що, наскільки я знаю, не буде жодної комендантської години, тому що комендантська година вводиться тільки тоді, коли є надзвичайний стан. Спричинили хаос серед постачальників, тому що постачальники всі дзвонять, питають, чи привозити товари, чи будуть люди купляти. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, на Тернопільщині карантин запровадили 12 березня. Таке рішення прийняли 11 березня на засіданні техногенної комісії облдержадміністрації, щоб запобігти поширенню коронавірусу. На Тернопільщині одужав хворий на коронавірус. Це перший лабораторно підтверджений факт одужання хворого на COVID-19 в області, повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, це 26-річний житель села Острів Тернопільського району. Він захворів 19 березня. Чоловік був госпіталізований через тиждень, 27 березня, до Тернопільської лікарні швидкої допомоги з діагнозом правобічна пневмонія, каже Оксана Чайчук. У хворого лабораторно підтвердили COVID-19. Чоловік також мав супутню патологію, серцеву недостатність. Оксана Чичук каже, 8 і 9 квітня медики повторно зробили 2 тести, що показали відсутність в організмі хворого COVID-19. З лікарні чоловіка виписали. На Тернопільщині за добу зареєстрували 27 хворих на коронавірус. Про 24 із них ми розповідали вчора і про 3 нам повідомили сьогодні. Загалом на Тернопільщині 196 лабораторно підтверджених хворих на COVID-19. Із них 182 дорослих, 14 дітей, 5 випадків летальних. Коронавірус зафіксували у таких районах. Їх ви бачите на екрані. Монастирський район – 131 випадок, Заліщицький район – 19, Козівський – 13, Тернопіль – 10 випадків, Кременецький район – 8, по 4 хворих. У Бучацькому і Підгаєцькому районах, у Требовлянському – 3 випадки, у Тернопільському районі – 2 і по 1 хворому у Бережанському і Зборівському районах, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Очевидно, ми виходимо на плато. Плато буде виглядати таким чином, що середньодобова кількість випадків у нас, очевидно, буде десь близько 25. Я кажу про середньодобову. Якщо це так і це підтвердиться подальшими спостереженнями, то, власне, це мета, якої ми прагнули.
на невисоких рівнях захворюваності протягнути якомога довше, таким чином, щоб убезпечити систему охорони здоров'я від великого напливу хворих. Ну і відповідно за рахунок цього поліпшити якість медичної допомоги хворим і убезпечити медичних працівників. Тому що кількість медичних працівників, що захворіли, на жаль, лишається високою. 47 медичних працівників в області, на жаль, постраждали від ковіду. У 55-річного водія швидкої з села Гончарівка Монастирського району, який вчора помер, коронавірусу не підтвердили. Про це сьогодні повідомив заступник керівника штабу боротьби з коронавірусом Монастирищини Павло Дронь. За його словами, чоловік помер від пневмонії, його поховали сьогодні. Йому проводили 29 березня лабораторну мінус, 8-го йому проводили експрес-тест мінус. І перед смертю, за 7 чи 8 годин до смерті, в нього брали ще раз. І вночі прийшов 12-й ночі відповідь мінус лабораторно. У нього була двостороння пневмонія. І хотіли знати, чи це коронавірус, чи ні. Але в нього це були хронічні хвороби. І раніше він мав таке. Він помер від пневмонії. В нього була сердечна недостатність. Загалом на Тернопільщині зареєстровано 5 смертей від коронавірусу. Це 68-річний чоловік і 84-річна жінка, вони жителі Монастириського району, 57-річна жителька Козівського району, 57-річний священик і 62-річний чоловік з міста Заліщики. 5 медичних закладів області не підписали угоди з Національною службою здоров'я України. Про це сьогодні повідомила представниця прес-служби НЗСУ Христина Петрик. За її словами, якщо вони не виконують усіх умов Національної служби здоров'я і не підпишуть угоду, то не матимуть фінансування з державного бюджету, а отже не отримуватимуть відшкодування за надані пацієнтам послуги, розповіла Христина Петрик. 3 з них немає чинної ліцензії на медичну практику, а це є обов'язкова умова для того, аби укласти договір із НСЗУ. І ще 2 заклади технічної помилки допустилися, вони в графі «Запланована кількість медичних послуг» вказали 0. А тут потрібно було вказати історичні дані, це кількість послуг, яку цей заклад надавав у минулому році. І, власне, саме тому ці лікарні не змогли отримати договір на надання послуг до старту програми медичних гарантій, тобто до 1 квітня. Немає чинної ліцензії на медичну практику Миколинецька обласна фізіотерапевтична лікарня реабілітації, Заліщицький обласний госпіталь інвалідів війни та реабілітованих, Буданівська обласна психоневрологічна лікарня. І ще 2 заклади, які вказали 0 у своїй пропозиції, це Тернопільська стоматологічна поліклініка і Тернопільська міська стоматологічна поліклініка номер 1. Всі ці заклади зможуть підписати договір із НСЗУ, коли будуть готові, тобто коли виконають вимоги, там отримують ліцензію, автономізуються і так далі. Фінансування на них передбачено, і ми очікуємо, що ці заклади зможуть підписати договори із НСЗУ вже у квітні. Відповідно до вимог Національної служби здоров'я України, аби отримати ліцензію, медичні заклади повинні забезпечити достатню кількість кваліфікованих медиків та обладнання, а для роботи в електронній системі охорони здоров'я eHealth необхідно кількість комп'ютерної техніки. Лише якщо лікарня виконає усі умови, Національна служба здоров'я України може підписати з нею угоду про фінансування гарантованих медичних послуг, розповіла Христина Петрик. Батьки загиблого військовослужбовця з-під Гаєтчини, якого випадково застрелив товариш по службі, будуть мати статус членів сім'ї загиблого військовослужбовця та отримують грошову компенсацію. Про це сьогодні розповіла голова Підгаєцької райдержадміністрації Галина Дуда. За її словами, це понад 1 мільйон гривень. Вчора солдату, який застрелив 23-річного товариша по службі, повідомили про підозру за 2 частиною статті 414 Кримінального кодексу України. Це порушення правил поводження зі зброєю, що за діяло смерть. Досудове розслідування веде військова прокуратура Херсонського гарнізону Південного регіону України, оскільки військовослужбовець був там у службовому відрядженні. Якщо провину підозрюваного доведуть, його можуть ув'язнити на термін від 2 до 10 років. Голова Підгаєцької райдержадміністрації Галина Дуда розповіла, що відомо про загибель хлопця.
Поліцький Володимир Васильович восени 2018 року був призваний на строкову службу в Збройні сили України. Військову службу він проходив в частині Т-02-00 в місті Червоноград Львівської області. Звідти його було відряджено в Херсонську область, місто Нова Каховка, для охорони об'єкту. 5 квітня солдат заступив на варту по охороні мосту біля міста Нова Каховка, де і коло 19 години сталася трагедія. Внаслідок порушення правил поводження зі зброєю. Товариш з необережності здійснив постріл, внаслідок якого був поранений Володимир у стегно правої ноги. Куля влучила в артерію, тому почала сильна кровотеча. Володимира доправили в лікарню міста Нова Каховка. В лікарні внаслідок втрати крові він помер. Похоронна церемонія пройшла в селі Голгоджа 8 квітня 2020 року. В останній путь бійця проводжала близька родина, командир частини та начальник штабу військової частини, де Володимир якраз проходив службу в Херсонській області. Кількість людей на похоронах була дуже обмеженою через карантинні заходи. Судді та працівники Тернопільського апеляційного суду зібрали 65 тисяч гривень для двох лікарень Тернополя. Кошти переказали на рахунки лікарень швидкої допомоги і третьої міської лікарні, розповіла речниця цього суду Жанна Попович. За її словами, гроші збирали два дні. Ну, ми про це думали давно, ви знаєте, а що ми не люди. Ми, до речі, свій час ми збирали і на АТО в перші роки. Потім, коли почався, було введено військовий збір, ми ще раз збирали. Просто ми про це не афішуємо, ми збираємо для сиріт. Наш голова просто це не любить, і ми таке не дуже афішуємо. А цього разу вже вирішили, що можна і поінформувати. 35 тисяч гривень переказали у лікарню швидкої допомоги і 30 – у третю міську лікарню, розповіла Жанна Попович. Директор лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський розповів, на що підуть ці кошти. Вони поступили на благодійний рахунок лікарні для потреб з ліквідації епідеміологічної ситуації в області і місті. Це точно будуть або вироби медичного призначення, або медичне обладнання. До виробів медичного призначення маю на увазі засоби індивідуального захисту наших працівників. І директор третьої міської лікарні Юрій Лазарчук розповів, що за отримані кошти закуплять засоби індивідуального захисту для лікарів. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 18 годину 30 хвилин на коронавірус захворіли 1 622 167 людей у 185 країнах світу. Видужали 365 250 людей, померло 97 264 особи. Найбільше хворих у країнах Європи зараз в Іспанії 157 022 людини. Видужали там 55 668 осіб, померли 15 843 людини. В Україні на сьогодні 2203 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, із них 69 летальних, 61 пацієнт одужав, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, за його словами, коронавірус лабораторно підтвердили у таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у Чернівецькій області – 366 людей, далі йде місто Київ – 348 людей, і на третьому місці – Івано-Франківська область, там 254 хворих. Тернопільщина сьогодні. Сьогодні на четвертому місці у нас 196 випадків коронавірусу. Найменше у Луганській області, там 3 лабораторно підтверджених випадки коронавірусу. І жодного випадку не зареєстровано у Миколаївській області. 624 продуктових набори отримують одинокі жителі Тернополя, з них 102 набори – люди старші 80 років, які проживають самі. Цю допомогу роздають під час благодійного проєкту «Місто Турбота». Його організувала Тернопільська міська рада для допомоги особам, які під час карантину через коронавірус не можуть забезпечити себе продуктами, розповіла речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, працівники міського територіального центру та Центру соціальних служб для дітей та молоді розвезуть пакунки до кінця дня. Продуктові набори збирають благодійні організації міста у логістичному центрі в приміщенні Палацу кіно. Також продукти можна залишати у соціальних корзинах супермаркетів. Про це розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Ця ініціатива має на меті зібрати інформацію на телефони гарячих ліній, які працюють в Червоному Хресті, управлінні соціальної політики, територіальному центрі, управлінні соціальних служб для молоді,
куди можуть звертатися мешканці, там, чи їхні друзі, рідні сусіди. Соціальні працівники територіального центру спільно із волонтерами міського товариства «Червоного Христа» сьогодні розвезуть 30 продуктових наборів, каже голова цього товариства Тетяна Лех. Зараз все місто працює над тим, щоб забезпечувати тих людей, які потребують, продуктами. В цьому напрямку також і ми працюємо. У нас є свій автомобіль, і ми допоможемо соціальним працівникам територіального центру у доставці цих продуктів на дім. Є єдина база списків потребуючих, де відмічено всіх людей, які потребують допомоги, і відмічені люди, які ту допомогу вже отримали. І також люди, які на даний момент в очікуванні на допомогу. Марія Котенко, новини на Суспільному, Тернопіль. Понад 100 художніх робіт на тему «Ні коронавірусу» намалювали від початку карантину вихованці Тернопільської художньої школи імені Михайла Бойчука. Про це розповів ініціатор акції, директор цієї школи Сергій Музика. Мета цієї акції – через дитячий малюнок показати дві речі. Перше – те, що не слід боятися коронавірусу. І друге – мати інформацію, щоб не боятися, треба знати, як з ним боротися. Наша школа перебуває на дистанційному навчанні. Ви знаєте, що йде карантин. І ми працюємо у програмі Viber. І через Viber ми попросили дітей малювати, окрім те, що їм малюється по програмі, намалювати малюнки, присвячені цьому коронавірусу. Я навіть не сподівався, що буквально за тиждень акція почалася в 20-х числах березня. Я не сподівався, що стільки дітей відкликнеться на цю ідею. У своїх роботах діти дають рекомендації, як захистити себе від різних хвороб, малюють лікарів, які борються з коронавірусом, каже Сергій Музика. Це малюнок Андрія Теслюка, учня художньої школи. Він розповів про свою роботу. Ідеєю для малюнку стало звернення лікарів до громадян світу, залишатися вдома і якомога менше контактувати з людьми. Акція «Ні коронавірусу» триватиме до завершення карантину, повідомив директор Тернопільської художньої школи імені Михайла Бойчука Сергій Музика. За його словами, по завершенні карантину ці роботи планують показати на виставці у Народному домі «Перемога». І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю вам мирного і цікавого вечора п'ятниці і залишайтеся здорові. До зустрічі на Суспільному.